получается. Да. Ойл, что сюда, что сюда. Вуз означен, твердзе означен. Однако. Так что. Куди гасаем? Там ближе в ойл. Ближе, руки пожрали. Це не подобається, що з цим кром з кожним разом все хуже і хуже. Тепер свіщає, блядь. Сміпаю. Кого хер? О, сейв, відкриваєм? Кинув сейф, а ти бачиш? Жуцам Семдекс! Ну таке, живий ще? Не зірвався? Битів нема. Дорогий самоліт бойовий застрелений! А гелікоптер щось відчадів. Эвакуируется. Сейф есть в парке, но подпишите за вартость. Стали. Вот так что едем. Ойл цей вже. Из магазина я тут назберу. Тисяч 15. Витулку з цих грошей. Все є. А, там мій магазин є на уї. Виповнення контрактів запевня готівки на спчент і полепшення. Увага, сен! Ах ти скарова. Я выстрелю, давай, все, погнали. О, люди.
Доганяем, не? Да едь, не, то я так стреляю. Что ты разотаешься? То я стреляю пока. Как будет догонять, то добавлю. На заправке стола, кстати. Я с пулеметом не можу вылезти, да, с вікна? Чего? Не нажимается? Нет. Ну, открой. Це ми в комозі нас. Ну, написано тільки на кришу, не на вілізти. Щось ти таке поїхав. Це не догадався. Що? Типа тебе не видно? Машина ж світиться. О, вже хтось. О, корист. Магазин там, воно буде. Ключ якоїсь херні, не знаю, що. Блін, БПЛО, ношу вона. Вже не знаю, що її куплю. Чого? Мені це БПЛО геть не треба. Так, ми йдемо туди, то це треба брати ящики з боєприпасами. Там трошки треба буде стріляти чи? О, точно. А тоді будете казати, що нема. Ааа. Так що візьміть по ящику по два навіть. Хай воно валяється. А, в мене ключ L2. Здорово, тут лише пластина. Погнав. Ого. Ого. Це буде такі нагло? Таке розкидається, чуєш? Всі пластини, ще й на них підуть. Добре. У нас цитадель тут. Треба включити БПЛО. Де вона тільки що відкривалася? Людей не було. Так подивимося, чи люди є. Зараз поїзд привезе. Там ніколи це. Стріляв. Документи ці є. Схема бункера. Людей не було. Акумулятора бери, провода. А ти що візьмеш? Я взяв. А? Я взяв. Кого? Акумулятора і провода. Уже не надо, чи ж не надо? Я взяв дуже акумулятора, провод не бачу. Насчунгаю вроги посілки. Треба. Шкрипець наш. Ультра 1, тут доводження. Страчилишмо łączność. Випевніть місію фракції і удайте się до пункту ексфільтрації. Działacie на сліпо.
zabito. Jołki pol. Пятьдесят пуль, ничего себе. Слушай, ящик с боеприпасами есть. Чем взять ее, выключить диска. Хай будет. Очків не було? Очків ні, він бачить. Блін, що це? Давай. Тут стоїть один макітник, який не кривить. Ось очки, де вони? Так, що ж мені замінити? Акумулятор оце нахер викинув. Документи знайти. Про що? Документи про солдатів. Із запретних зон треба шукати. Що? Із запретних зон. Там, де їх зачистив від ботів, там і шукати їх треба. А ми скрізь зачищаємо туди. Це ж не запретні зони. Це дозволені? Включать чи не треба їх вже включати цю заразу? Кого? А цю херню вона не нужна? Ні. А що це? Ми сюди не ходили, що там робиться? А, це свій просто виход. По кругу. Каністра, 10 тисяч, жидкий азот. Все, все. Прокочений колос. Візьмем. Ось такі. Знайшов очки. Це РПК прокочено. А це я тільки що поміняв на друге. Так, це ми тут були. Ага. Рух по колу називається. З цієї сторони не були. А. Тут турелька, да? Либиться, не щоб сказати, що турель, він либиться. Турель. Ага. Очки у всіх є вже? Да. Не є. Провода шукаєте ще. Маски провода. Ага, вже все вже. А нахер ти провода шарить? Щоб вийти... Ліфт, ой, двері відкрив, бункера. Де то запретна зона? Що не запретна зона? Провода нема. Я вже вставав. То ще ж... Дай мені комп'ютера. Акумулятором не викинь. Ти ж ковбров, а. Ну я вже встав. Трафили мене! Що це за зробу? Що це таке оце? Це вже на ліфті прийшли йти. Що це за бумага, ні? Не знаєте? Не ці бумажки треба.
Зродло засилання. Которые найдете у солдат. Сведения, которые найдете у солдат. Это на якесь задание бумажка. Электропитание. Ну а нам что треба? Так, что, иде? Солдат. Там пишется. Иде, что не кажу? Бумажка. Найти надо. Ну то мы куда идем? Я не знаю. Люби двери. Ключ. Люби зоны. Ключ L2 я нашу брав. Це куди йде? Любі двері заходить і шукають запретні зони. Ну то побігаю. Тут вже схема, ось у, бачите схему? Де ці запретні зони. Ну і тут така схема херпоймер. Ага, то таке малювало біля. Оце центр, це тут де магазин оцей по центру. Так. А це торгову тут. Ну там так намальовано, що не дуже й поймеш. Короче, в любі двері залазить. Де вони? Де любі двері? Тобі. О, вони вічно в школу стін. Це дво. Пішли сюди. Це дво. Це перший, так? Да? Це дво, так. А де? А, на них написано. Стріляй до мене! Так, окулярець. Не прийшли ми туди там, де були. Щось по кругу бігаємо. Це там, де ти, Богдан, лазери знімав, оті, напевно. Да? Мені кажеться, що да. Ну, це сервер на посередині. Це все те саме. Тільки ми забігали з другими дверима. Це які? Які були другі? Це. Ну що ще двері якісь. Дуже вповнено. Ракетна шахта. Ось це серверна. Северна, так, сервер. Це за ліфт. Евакуація тут є. То воно таке. Десь я реверну, да. Записи Сергея. Три записи Сергея. Це має записи цих солдат, ні? Ні-ні. Ось о, тобі запретні двері, ось о. Туля розтяжка. Чо? Де? Там багато розтяжок, ось о. Блін, а де ти хоч знаходишся, я тебе не бачу. А, сюди. Ну, кидає, блях. Та то все. Ультра-1, увага, активність врага, ультра-1, зберігаємо врага посілки. А ти обійшов кудись? Десь вверху? Єстем під острілом! Ультра-1, ультра-1, в околиці росте активність врага, будьте чуйні. Ого ти. Документи Сергія. Де тебе шукувати? Де він з тієї сторони, навірно? Контакт! Так,
заходите, открывайте. О. Сейчас я ящик кину, подожди. Ну все, запретная зона L2. Стой, я ящик кину. Шуцам амуниция, туда! Турель стоит, не бачу нас. Я одну взорвал. Та, ну да, сейчас. Запретна зона. О, ще тоже не так. Та тут де ми тоді йти? Там в них тут якісь документи, да? Це все херня, та де турель. Це перва зона. Врагові зніжають в вашому кірунку. А по чому? Там написано на дверях, запретна зона. Прямо на дверях. Маю в мене пластін. Це ж ці... Тут де, напевно, ці. А, це тут де ця херня. Де ті лазери. Зачищаю. Петре, а ти, де ті записки, брат? Там все путик шукати. Та йоп, поймать. Та десь один. Та ніфіга собі. О, щось зачитало. Одну бумагу чи що? Одну зону зачистили. А, ну, зону зачистили. У, лазери, лазери, лазери. А де друга? Хрен його знаде. Ну так само бігать по всьому кощею. Виключу. Так дивись далі тоже, наверное, да? Ультра 1, увага, активність врага Ультра 1. Надсюнгаю вроги посилки. Сейчас попробую перескочить, бо я там провізу. Блін. Це я хоч своє забрав. Все, жизнь есть. Саморез є. Кто хочет, в мене є. У мене шприц є лишній. Ти виключив, да, чи ні? Да, да, я виключив. Ух ти, десь. Коротко. Ще з ліфта. Ще з ліфта. Лаптоп Алькатали. Алькатали. У мене такий вже є. Так. Це зачистили. Це тепер другий. А, це евакуація. Там двері десь, то ще є двері. О, ще одні зале. Подожди, десь ще ж двері. Там двері, то я йшов. Ні, то ті можуть бути відкриті. Це треба бігти там, де починали, навіть, так? Да? Турель. Я ж забув, що турель тут. Білий? Снайпер кинь, нікому не треба. Йдемо на евакуацію. Майже прокачено все. На три. Чи шукаємо ще зону? Ще 15 минут, давай ще зону. Ось у якісь двері, чи це не вони? Дивіться на розтяжки. Ось у якісь двері, чи це... А, тут рекут узнати. А писати сват, чи що? Чу? Ось у якась херня. Документів він не бачили ж ніяких? Ось у двері, Вова, знайшов. Іди до мене. Там ще й двері одна. Якісь коди можна вводити. Ну спочитай на них, бачиш написано? Запретна зона. Не бачу, диви, диви, диви. Ага, щось пише. Щось це пише. Отвертка. Якщо будуть пластини там, то кричі. А ящика нема ні в кого? З боєприпасами? Стій, стій, іди сюди. Ми тут не були, щось тут все відкрите. Тут у нас от лазер. І щитом.
Ищи там зараз, в мене немає. Семфекса нема. Опа, якісь документи випали. Подождіть. Нотатки до того. Алькатали. Ану, записки командира. Алькатали. Я якісь забрав. Я якісь забрав. Це, наверное, їх треба зберуть. Де вони? Одну штуку. Нотатки до водства Алькатали. Усе кому там треба? Чи є у всіх більші рюкзаки? Та рюкзак є в мене. Та що воно? Вроді здоровий, здоровий. Та подожди, це ж не... Це що, вся зона це буде? О, там ще дольки. Це по сходах не вийшли. Подожди, я сюди зайду, подивлюсь щось. О. О, найшовка. Ці двері поки не відкриваємо? Ні. Що там? Знайшов, мабуть, так? Лазери, акуратно. Лазери. Ага. А ти з якої сторони зайшов тоді? Ти через... Я там помню, не буде. Через ящики. Щас. А куди він б'є? Сюди не дам ті умжати. Я відключив наче. Ага. Мамче, не треба умнічати, так, кажеш? Евакуація ще одна. Евакуація? Тут двері, воно щось на дверях. Ти що тут? О, ще одне зачистили, це останній цей. Тепер донизу, да, там було ще? Ще одна евакуація. Там двері далі ще одні були, ну я не знаю, які. Для чого вони? Біжимо. Та це не сюди, донизу. Ну я понял. Оці ще якісь двері, я не знаю для чого, куди вони ведуть. Ти? Чи це просто а, продовження, так? Да? Я вже не знаю, куди воно веде. Просто документи які. Чи це ага, ми... вийшли назад. Це ми прийшли куди? Ще двоє двері. Шукаче L. Записи Сергія. Та чи я тут був? Та ми всі тут були, по кругу, дай нам, виходить. Ми вниз тоді. Врогові з міст Ультра 1. Надсюнгаємо вроги по щиті. Ви тут, подожди, від... воно боти всі тут. Воно, ось ось двері ці, чужеш? Заблоковано написано. Це ж ти сам? Да, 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 да. Ого. Зараз треба тут гору, порожку. Що, я відкриваю ці двері? Да, да, да. Погнали. Якщо це... Які? Асю якийсь відкрив. Там було написано? Да, було. Да, да. Ну то йде. Десь наверх йде. Задні, задні, задні. А, це що? Видимо, йде задні. Забираю. На ногах подлюка. Там ще десь. Пізно. Та я помню. Тут... Ще записка якась була. У мене патронів немає. Немає ящик, то. З патронами є. Жунцем, о! Є. Що я взяв? Де воно? Так, треба йти нахер. Патрони, патрони, в мене немає. Я б це викинув уже. І головне, я підбираю, що? Та задовбала це ерка, чи першка, чи... Так не туди, то виход вже, туди сам. То вийдемо туди сам, треба нам вверх туди, наверное, йти. Ці
эти двери, чекнешь что? А где этот двор? Оно вверх, под входом, наверное. Сейчас тут передивиться. Противогаза не треба. Эти двери открывали? Открывали. Мы отсюда, чи не? Да. А теперь эти три тут зачистим. Перерить все. О, бронепластины, ящик. Взял. Не бачив. За дверима стоїв, понял? А тут темно ж за дверима. М16 прокочено. Да ти його! Забув перезарядитися. О, третю зачистив, ще одну. Блін, ще в нас скільки? 8 минут має встигне. Це записка, забирайте. У кого немає. Де. Я взяв одну вже. Хай буде, я знаю. Це після кожного проходу, да, воно появляється. Так, біжимо куди? Біжимо назад туди. Ще дві двері якісь. Ультра 1, увага! Врогові з міст Ультра 1. Насчонгаємо вроги пощупління противника. Та все ці, або пішли в тій, нема різниці. А, ці двері закриті, ці відкриті, які ще ж двері? Подожди, де ми ще не були? Ось що за двері? Де, наверху? Ось. Ні, це не то. Доступ до серверу. Це не ті. Сервера. Де ще одні двері? Це якесь не це. Подожди, ми відкривали. Там наверху було, да, ті двері? Опа, лазер. Ох, чудне. Чудне евакуйнувся. Даю я пластини, фініше. Та не, є. Та подожди, пластини поки є. Треба... Блін. А зверху тут це всі двері? Ультра 1, викриваємо звінчену активність врага в секторі. Приготуватися до валки. Це ліфт. Це всі, що знизу вони були, чи що? Зверху не можу. Ну ось ось одні. А, це я сюди зайшов. Німі обчистили. Йо-ма-йо. Йо, чистили. Одні три. Я десь на лозера наружний. Одні. Світої. Ось дві зони. А тут наверху ж зона, по-моєму. О, шприц тут є. Ось о двері, чуєш, коричневі. Я за ці казав, ось, помниш? Ось о, хлопці. Я підходив до тих коричневих. Дай код доступу. Ну, треба код доступу. Там нажимай треба щось, код вводити. А тут наверху все, як заліз на мене. Бля, хто це? Це відкрите, бля. Лазери скрізь. То подожди, щось до хрена дверей відкрити, хіба це ми тільки. Ну ми заходили і виходили. Ага. Всі двері такі, які. Включаю лазери. На всякий случай. Блін, а де ж четверті двері? О, там ти Толя бігаєш, що там? Немає. Та все відкрите, йолки-палки. Або це ти двері щось кодом треба відкрити?
ультра один. Не, не. Увага, активность врага ультра один. На всем о, враги це третій. Це третій. Ультра один. Союзник падл. Єсточі под обстрілом. Наверху я. А я це туди попасти, подожди. Вискакую на ці. Не, вискакую на ці. Ви там тубути? Да. А, тут дірка я. Блять. Доводця, в'ятр прибира на щеле. Дотшись до пункту евакуації, ніби промінювання ще розніше. Евакуюється до розпространення радіації. Так, стопе. Ага, аж ноги задер, блять. Так, время йде, треба, наверное, евакуироваться. Сейчас пока найдем выход. Чем мы должны сами эти двери открыть? Еще сюда посередине як залізти. Чуєте, йди до мене. А де ти находишся? Бігали чи ні? Ультра 1, увага! А може й бігали? Куди? Всередину, ось? Туди я лажу? А, то ви кось. Я став порозчолем. Тут немає ніяких дверей. Капець. Короче, йдемо на евакуацію. Воно визивать? Я визвав ліфта. Ну що ж дві минути? То як не можна. Мені кажеться, от ті двері треба відкривати тепер. Там де кут уводить, а який кут? Не. Не? Не. Ти упевнений? Потребує набою вшити до кашу. Ладно, роздорубим. Ми як три відкрили, а все остальне немає. Всі дверей. Пішли на нас. Це де три роздорубим. Ну там стартекс. О. Хто його знає? Хто його знає? Хтось кидається спеціально. Що нам останеться це одній, одну зону і все, так? Да? І документи якісь. Але чи засчитає ці три зони? Ультра-1, біжімо вам.